Понад 190 народних депутатів отримали від держави 3,33 мільйона гривень матеріальної допомоги та допомоги по тимчасовій непрацездатності. Про це повідомляють у громадянській мережі «Опора». За її даними, найбільше отримала депутатка від опозиційної платформи «За життя» Наталія Приходько. Її допомога щодо тимчасової непрацездатності за листопад 2020 року склала понад 168 тисяч гривень. Трохи меншу суму допомоги отримала Анна Скороход, партія «За майбутнє» – понад 135 тисяч гривень. Лідерами за кількістю коштів на матеріальну допомогу також є Віктор Белога, партія «За майбутнє», понад 125 тисяч гривень, та Любов Шпак, «Слуга народу», 122 тисячі гривень. Понад 83 тисячі допомоги по тимчасовій непрацездатності за жовтень та грудень 2020 року отримував також екс-народний депутат Зіновій Андрійович, понад 81 тисячу Анжеліка Лабунська, «Батьківщина», понад 69 тисяч Микола Кучер, «Довіра», та понад 60 тисяч Олег Макаров, «Голос».